стан Вікторії Шелюк стабільний. Так кажуть лікарі, котрі боролися за життя дівчини після звірячого побиття у січні цього року. З маминою допомогою Вікторія вже підводиться. Дівчина посміхається і відповідає на питання кивками голови. Проте Віка не говорить. Дівчині потрібно пройти тривалу реабілітацію та пластику черепа. Вікторія зараз в стані середнього ступеня важкості, але стан є такий, що він потребує реабілітаційного лікування, відновлення. І в перспективі, я так думаю, може там через місяць, через півтора, якщо дасть Бог, стан буде стабільний, їй ще потрібно буде виконати операцію крайнього пластику. На сьогодні вже лікування закінчилось у неї, все познімали їй і катетери, і все, що можна було, все, що інородне було в неї, все вже знято. Дихає сама, їсть з моєю допомогою. Ручка права не працює, ножка вже стала трохи працювати, вона там може пару кроків зробити. Ну так, розуміє все, бачить, чує, але не говорить. Реабілітацію Вікторія проходитиме в Київській області, бо на Житомирщині необхідних умов немає, каже лікар-нейрохірург. Це тривалий і дороговартісний процес. Реабілітація взагалі дуже дороговартісна. Тобто, якщо там навіть взяти реабілітацію, взяти лікування, то часто і частіше всього реабілітація коштує більше, ніж сам процес лікування. Ми їдемо в центр реабілітації Київську область. Скільки ми там будемо? Перша 21 день курс, а далі не знаємо. Можливо, ще і не тільки там, можливо, ще кудись прийдеться їхати. 21-денний курс обійдеться в 30 тисяч гривень. Благодійники та просто небайдужі люди допомагають Вікторії фінансово. Зокрема, Борислав Розенблат допомагав з ліками та оплатив транспортування реанімобілем дівчини до медичного закладу на Київщині. Батьки дівчини вдячні усім, хто не дав Вікторії померти. Допомагав Борислав Соломонович з самого початку, сам прийшов. І так, і от люди всі сюди приходили в лікарню. Ну, і таке було, що і памперси приносили, і пільонки приносили. Всім дуже вдячна за допомогу. Мама дівчини просить і надалі фінансово підтримувати Вікторію, адже процес відновлення життєво необхідних функцій може тривати не один місяць. Знадобляються гроші і на повторну операцію. І ще прошу, прошу, поможіть дівчинку мою підняти на ноги, щоб стала такою, як була раніше. Хочу почути голос неї, побачити неї на двох ногах ходячою. Аби дати шанс на повноцінне життя, 19-річній Вікторії Шелюк усі охочі можуть переказати гроші на банківську карту мами дівчини. Кожна гривня стане в нагоді для реабілітації Вікторії.